Тим часом на кордоні з Російською Федерацією у пункті пропуску Піски у Харківській області прикордонники затримали кур'єра, який перевозив близько 600 грамів героїну. Напередодні в Одесі силовики затримали замовника, який є головним організатором контрабанди та реалізації наркотиків, а також реалізатора-розповсюджувача. Затримання відбулося під час отримання ними чергової поставки від кур'єра через поштову посилку. При затриманні злочинці були озброєні вогнепальною і холодною зброєю. Під час обшуків вони були виявлені розфасовані на дози наркотичні засоби, героїн та метадон, а також 3 одиниці вогнепальної зброї. Досудове слідство триває.